На виставку прийшла Таміла Бугаєнко. З митцем Віктором Акушиним знайома 25 років. Намагається відвідувати всі його виставки. Для жінки Віктор перш за все скульптор, а потім художник і музикант. Я йому говорила десь 2 чи 3 роки тому, що Віктор, у тебе особливі картини. Картини філософські якісь. Ось дивіться, до кожної картини можна підійти і собі намислити, щось собі уявити своє, особисте. Тому Віктор картини ці малює, мабуть, не тільки для себе, а для кожного із нас. Про те, що картини з філософією, над сенсом яких можна думати годинами, говорить і сам автор. Більша частина моїх робіт, якісь філософські, змушують замислитися. Навіть пейзажі я намагаюся писати так, щоб людина не просто дивилася на пейзаж, а ввести її у певний стан, щоб вона подумала про високі матерії. На виставці представлені роботи різних років. З останніх – це скульптура «Портрет миколаївського історика» депутата Миколаївської міської ради Євгена Горбурова. Працював над бюстом Віктор Макушин впродовж 1 місяця. Це гіпс. Проміжний матеріал, який можна буде переводити і в камінь, і у бронзу. Для виставки поки що у цьому матеріалі. Чому Євген Горбуров? Тому що він зробив значний внесок в історичну науку нашого міста. Ліпив з натури. Євген Григорович приходив до мене у майстерню. Я не знав, що буде він на виставці. Я його вперше побачив тиждень тому, тому що коли працював скульптор, я то знав, але що він вже виготовлений, це було мені невідомо. І коли я прийшов на виставку, я його побачив, мені було десь, по-перше, не зовсім зручно. Чому? Тому що я не вважаю, може, того, щоб я був серед інших гаражан на цій виставці, але це, мабуть, вибір безпосередньо скульптора. Підтримати митця прийшла мати Віктора Інна Макушина. Жінка також скульпторка. Серед відомих її робіт – Мауглі біля зоопарку, мати біля 3-го полового будинку. Тощо виокремити якусь одну роботу сина жінка не може. Роботи як діти. Роботи як діти, вони всі улюблені. Усі роботи вкладається душа. Є найскладніші, найважчі, але найулюбленіших немає. З нами Віктор радиться, але робить по-своєму. Чи можемо критикувати? А як без цього? Кожну роботу обговорюємо і приходимо до якогось одного рішення. В залі представлено 109 робіт, 95 картин різного формату та 14 скульптур. Це творчий доробок Віктора Макушина за 30 років. Виставка триватиме до 5 листопада. Вхід вільний. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.